Солдати можуть проводити польоти з «Атлас-Про», перебуваючи в більш безпечному середовищі, наприклад, у броньованій тактичній машині, окопі або бліндажі. Щоб захистити місце знаходження військового і стабілізувати зв'язок між «Атлас Стейшн» і дроном, солдату потрібен «Атлас-Реле». Для посилення захисту від перешкод рекомендуємо використовувати «Атлас-Реле» зі шнуром Ethernet, який йде в комплекті. Atlas Station, кабель Ethernet і Atlas Relay необхідні для включення функції MIST. У консолі Atlas Mesh необхідно встановити з'єднання між Atlas Station та Atlas Relay, натиснувши «Додати новий пристрій» та просканувавши QR-код Atlas Relay. Після цього шнур Ethernet приєднайте до Atlas Relay і Atlas Station. Розмістіть Atlas Relay на відстані від вашого місця знаходження до 50 метрів. Для увімкнення функції MIST виконайте такі дії. Відкрийте консоль Atlas Mesh. Увімкніть Atlas Relay і з'єднайте його з Atlas Station, якщо він не був приєднаний раніше. Натисніть кнопку «Увімкнути MIST». На екрані з'явиться повідомлення, що інформує користувача про необхідність під'єднати кабель Ethernet. Натисніть кнопку «Продовжити» і зачекайте до 20 секунд, поки з'єднання буде встановлено. Після встановлення з'єднання користувач може використовувати Atlas Relay, підключений до Atlas Station. Під час увімкнення функції MIST рекомендується скласти антени. Тепер ви в безпеці. Atlas Relay працює, функція MIST активована. Відключити функцію MIST необхідно в консолі Atlas Mesh. Використовувати Atlas Relay можна без шнура Ethernet. Підійміть антени на Atlas Station. Будьте в безпеці разом з Atlas Relay. Слава Україні!